На 39-й день всі наші 5 ченцов покинули гніздо. Вже вони питаються, це мій братів кормушки корм м'який, беруть і прошу лузають. Всі отримали різного окраса. Самець бігає і підкормлює потрошку. Самка вже почала класти яйця на третю кладку. Ми їх будемо убирати. Бо на вулиці вже холодно. Самка должна віддихати. Ось такі наші пінчики. Самочка ще в гнізді. Саме сердце щось розказує.